Cię, Tania. Witam. Bardzo dziękuję, że zgodziłaś się udzielić tego wywiadu. I oczywiście tradycyjnie zadaję pierwsze pytanie. Czym dla Ciebie jest kobiecość? Kobiecość dla mnie to jest duże szerokie rozumienie żeńskości i rozumienie, jak żynka sobie może poczuć osobisto w duszy, w jakich obstawach. Mhm. Czyli widzisz to bardziej szeroko, tak jak kobieta sama siebie widzi, jakby w szerszej perspektywie. Perspektywa może być pogląd ze rodziny, jak żynka sobie wyczuwa. Czyli to, jak kobieta czuje siebie w rodzinie. W rodzinie, w towarzystwie, w otoczeniu nieznajomych, koleżanek, w kolektywie profesyjnym, kiedy ona zostaje sama sobą. I to jest różne poczucia u żynki, u każdej żynki jest różne poczucia. Z czym to może być powiązane? Może być powiązane z samooceną. Każda kobieta chce być doskonałą, chce być przyznaną, samą lubimą, samą kochaną od męża, od dzieci, od wszystkich, od wszystkiego. Czy tak jest naprawdę? Naprawdę tak nie jest. Od czego to zależy? Це залежить так само знову від самої кобіти, від того, як вона себе почуває сама собою. Саме цікаве, всі психологи твердять, цілого світу одні і ті самі правила. Всі психологи мовлять те саме право? Право. Їх є декілька прав. Перше, кобіта повинна знати, хто вона є. Чи повинна відіти, ким є? Ким є, так. Ким є в світі, для чого вона тут є в світі, чим вона займається, і повинна відчути, чого вона хоче від життя, від себе, від оточення, від родини, від дітей. Забрак часу, забрак уваги до себе, забрак уваги зі сторони менше, забрак уваги зі сторони дітей, і найгірше – брак уваги самої себе, для себе. Nie ma czasu. Ja nie Czyli lubię sobie. Przychodzi czas, kiedy kobiety po prostu przestają mieć czas dla siebie. I wszystko oddaje. Cała rodzina dookoła też nie ma czasu dla nich, tylko ona cały czas oddaje. Tak. Samo rozumienie miłości dla wszystkich, dla wszystkiego, to jest oddawanie. To jest tak. Ale każda ludyna, zwłaszcza kobieta, chce. Chwileczkę. Definicja miłości to jest, że my dajemy. To jest definicja miłości. I kobieta składa się z tego, że ona bardziej żertowna oddaje wszystko. Czyli kobieta bardziej daje, jakby daje ofiarę. Ofiaruje. Daje ofiarę całe życie i na żal kobieta do końca życia nie może zrozumieć, czemu ona sobie niekomfortno czuje sama w sobie, bo wszystko oddaje, a nic nie otrzymuje. Drugie prawo powinno istnieje w przyrodzie dla kobiet i dla mężczyzn. Trzeba lubić wszystkich i robić wszystko, co tobie podoba. Co ty nie chcesz, bardzo nie chcesz robić w życiu, i to nie potrzebne robić. Nie trzeba sobie tak gwałcić psychologicznie, moralnie, fizycznie. Trzecie prawo istnieje. Ty możesz lubić cały świat. Не обов'язково, щоб тебе любив цілий світ. Ти повинна знати, що тобі шкоди ніхто не принесе. Тобто не буде опередженою до свята. Ми маємо різні особистості, нас є дуже багато, але ми, як кобіти, відрізняємося від другої полови людства. Чому? Від мужчин. Чим? Власне, де є різниця поміж кобіцістю а менськістю? Народитися жінкою – це велике щастя, це великий обов'язок. Чи уродитися кобітою – це велике щастя і великий обов'язок? Так, бо кобіта більше розуміє, більше бере інтуїцію, більше бере своєї уроду, більше бере своєї енергії. А мужчина, він залежний від кобіти, він залежний від її уроди, він залежний від її настрою, він залежний від її енергії. Він залежний від того, як жінка создасть уют і очаг, домашній очаг. Тобто жінка – це є… Як кобіта створює власне ту атмосферу, таке домове середовисько. Так, то називається берегиня очага домового. Обрончиня огніська домового. Так, і все залежить від кобіти. Не знам ні одного мужчини, який би зробив оберег
w domu. Nie znam ani jednego mężczyzny, który by właśnie sam to ognisko domowe sam chronił. Tak. Jest takie, jakie dopomagają. Jakie są tacy, którzy pomagają. Razem z żynku, którzy biorą udział. Ognisko, biorą udział. W tym, żeby to ognisko tworzyć. Tak. No bez kobiety, żeby kobieta nic do tego nie miała, ja takiej rodziny nie znam. Każda kobieta, urodzona kobietą, to jest wielkie szczęście. І треба просто те щастя ніколи не втрачати, не забувати і не змаляти, не зменшувати. Бо природі дана величезна сила кожній жінці, кожній людині. Природа дала сили кожній кобіті, кожній особі, і не можна її уміншати. Так, бо та сила належиться передачі інформації, генетичної передачі інформації і передачі наступному поколінню. І це залежить від кобіти. Jakąś czastkę jakoś od mężczyzn. A kiedy ty poczułaś się kobietą? Ja urodziłam się kobietą. Aha. Ja poczułam to od razu. Naprawdę. I całe życie chciałam być lekarzem i lekarzem, akuszerem, ginekologiem. Ділася з дівчинком, класно себе почувала, що я дівчинка, думала, що я сама. Чи добре ще чулась за собою, що єсти дівчинком, мислила о собі, що єсти найбардій мондра? Власне, хотіла повідати о тому розділі дітенцем дівчинки. Зараз якесь таке... Розвій дівчинці. Родичі не звертають уваги на те, в що обирають їх діти. Бо я народилася для того, щоб створювати коло себе позитивну енергію, коло енергії. І це коло енергії створюється конкретним вбранням, конкретним одежею. Спідничка, сукенка, щось таке, що створює вихри енергетичне завихрення. Чи такі ж ви... Takie zawirowania energetycznej energii kobiecej. Tak, kobiecej. I to są sukienki, spódnice, jakby i to wpływa na to. Tak, bo żynka idzie pod pitką żynki przez ziemię. Ona zakruci to, bierze od ziemi, zakruci i pozytywnie. Jakby cała ta energia, ona czerpie tą energię z ziemi. I właśnie ten cały wir. I malutki sekretik dla wszystkich kobiet na świecie. Mały sekret dla kobiet na świecie. W domu nie można chodzić w spodniach. W domu nie można chodzić w spodniach. Jakże wy bażajecie, żeby u was było pozytywna jeżeli energia jeżeli wy pragniecie, aby u was w domu była pozytywna energia, trzeba mieć czym dłuższą, czym trzeba szerszą mieć czym dłuższą, czym szerszą spódnicę. I chodzić na kuchnię, krutyć tak od spódnicy. I chodzić i kręcić tą spódnicą. Tak. Tak. Wtedy co stajecie? Stajecie, wtedy co się dzieje? Wy pobaczycie, że za wami wasz męż буде ходити за вами ваш муж буде ходити вам дептав по п'єнтах і казати, що ти все стало, що ти все стало, ти якось іначе виглядаєш. Так, шістки кобіти хочуть скрити своїм макіяжем, одежем якісь дефекти. Кобіти хочуть скривати, закривати свої дефекти макіяжем, одежем. I ja mam spostrzeżenia za kobietami. Ja tak właśnie patrzę i obserwuję kobiety. Той дефект, який хотіла б скрити кобіта, наприклад, бідра, ширший таз, низ. Jeżeli na przykład kobieta chce zakryć biodra albo na przykład szerszą dolną część sylwetki. Ubierają spodnie. Ubierają spodnie. I to wygląda katastroficznie. I to wtedy katastroficznie wygląda. A co potrzebne? A co potrzeba? Spódnica. Sukienka. Piękna, długa. Tak. I wszystko skrywają defekty. I wszystko się zakrywa. Wszystkie defekty są niewidoczne. Nie ma defektów u kobiet. Bo nie ma defektów u kobiet. Kobiety stworzone... природою, кобіти з природи зостали створені таким, які мають бути. Мужчини потребують різних кобіт. Їх щуплих, їх пухнастих, як називаю. Є такі різні форми, в різних формах. Не може бути стандартів. Нема стандартів 90, 60, 90. Нема. Нема стандартів. Останнє правило всіх психологів свята – це бути самим собою. Всюди, де би ти не була, де би не була ти з коліжанками, які би ситуації не знаходились, треба шукати там позитиву і бути сам собою. Чи в якихкольвік ситуаціях, де бись не перебувала, з ким бись не перебувала, всюди треба шукати позитиву. Кобєцость контра сексуальність. Цікаве, що повіш мені на цей темат. Моє досвідчення гінеколога свідчить про те,
що кобіта народжується одразу сексуальним. Mm-hmm. Дівчинка... Твоє, твоє досвідчення як лікаря, як гінеколога показує то, що кобіта роді ще кобітом, як дівчинка одразу. Одразу. Mm-hmm. Дівчинки 3 місяці, 6 місяців, 9 місяців, немовлятко, кобіта одразу є видач, mm-hmm. вона одразу має свій характер. Одразу бачимо płeć, одразу дитина вже має свій характер. В рочок już ona nie chce udziałać to, co ty sobie tam myślisz, że jej to pasuje. Mm-hmm. Ona będzie obierać te, co jej pasuje, ma swoje potrzeby, swoje zachcianki. Seksualność to jest też wrodzony stan. A seksualność to też jest stan od urodzenia. Od urodzenia. I kobieta, czym szybciej zrozumie to... Im szybciej kobieta to zrozumie. I zrozumieją rodzice, особливо тату, а звичайно тату, тату, який не має права сказати поганого слова, не має права повідати негативних слів на матки, на маму, на дочку, на цурки, на цурки, а зважче нецензурними словами, а звичайно такі власне нецензуральні слова. Травма психологічна з дитинства у дівчаток приходить від того, що вони один раз або два рази почули від тата нефайне mm-hmm. слово о себе, здання mm-hmm. о себе, як о кобіті. Молода жінка в свій час неправильно має стосунки до чоловіків. І то повідує, що кобіта не має властивих стосунків з мужчинами, має різного роду ленки. Ленки, ленки перед замужеством, перед народженням дитини. Замуж, перед уродженням дитини. І ціле життя не можуть собі зрозуміти, чи то правда, щоб тато казав, а тата вже нема, нема в кого запитатися. Чи то є правда то, що тато мовив, а тато вже, наприклад, не живе і нема як його запитати. Так, псути психіки дітей не дуже в юному віці. Дітей в такому малому віку, молодому віку. Так, для того, щоб вони росли самодостатні, щоб не було заниженої самооцінки. Щоб не була самооцена, щоб не була занижена. Бо є така статистика, від 100% кобіт свято. Є статистика, 100% кобіт на світі. Є сексуальних тільки 40%. А сексуальні добре розвинених є тільки 40%. Почувають себе жінкою 50%. 50% кобіт тільки чує ще кобіця. 90% мають низьку самовартість. 90% має низьку вартість. Щоб вогулі отворити чого-кольвік якого питання, треба найпір уміти розмовити з тою другою своєю половиною, з якою ти хочеш. Найперше треба уміти розмовляти з тою другою половинкою, з якою хочеш. Розв'язувати якісь-кольвік будь проблем. Якщо хочеш розв'язувати якісь-кольвік проблеми. Бо меншинжни мають 100% свої уяви і свого власного життя. І кобіта має 100% своєї власної уяви і життя. І кобіта, і меншинжна мають таке 100% якесь відзення свого життя, тобто як вони хочуть жити. Суть того, що ми линчимося між собою дуже малим відтінком. Що ми линчимося дуже малим відтінком в тим. В тим всім, в тих, так, тих двох поглядах на світ. То є огромний світ, це і тільки такий простір, який ми можемо між собою контактувати. І та пристрій, яку ми між собою ще контактуємо, є дуже мала. І туди входить родинні зв'язки, битові відношення, такі домові стосунки, дитинство. Все туди входить. І все туди. І от в тому малому просторі треба знайти щось. І в тій малій пристрійні треба знайти щось такого. Так, що можна було війти в контакт. Щоб можна було вийти в контакт. Бо життя воно ставить нам уроки життя. Життя нас учить, цілий час ставить нас перед якимись лекціями. Простих нема. І нема простих лекцій. І треба з кожної лекції витягнути позитив для себе. І треба з кожної лекції витягнути позитив для себе. Хочеш змінити світ? Зміни себе. Зміняй себе. І все ще поміни на позитив. І все зміни на позитивне. Секс, є багато питань, що таке секс. Є дуже питань, що то є секс. Ну, кобіти мовляв, мені треба сексу. Мені не треба чоловіка, мені треба родини, мені треба секс. Мужчини, мені треба родини, мені треба тільки сексу. Що таке секс? Голий секс. А що то є такий голий секс? Ніц. Ніц. Це таке звіжентого свято. Ага, то є просто такий звіжентий свят. Але нас тримають, кобіті що потрібно? Учуття. А що є кобіті потрібне? Учуття. Учуття. Які учуття? Через що лапаємо учуття? Przez co my łapiemy uczucia? Przez oczy. Через вухо. Przez uszy. Через контакт. Przez kontakt. Чим więcej tego, тим więcej seksu. Тим więcej seksu.
Mężczyźni nie wszyscy to rozumieją. I mężczyźni nie wszyscy to rozumieją. Ale ich trzeba uczyć. Ale ich trzeba uczyć. Kobiety, nauczcie się mówić, co wam potrzebne. Kobiety, nauczcie się mówić, co wam jest potrzebne. Ja mam takich koleżanek. Ja mam takie koleżanki. Tak oś siedzą. One tak siedzą. I myślą. I myślą. Pro niego. O nim. Niech więc dogadajece. Niech on się domyśli. Pro co ja myślę? O czym ja myślę? I nie daj Boże. I nie daj Boże. Jeżeli on się nie domyśli, o czym ja myślę? To jemu nie urodził się jeszcze nie jeden mężczyzna, żeby odgadał, o czym myśli kobieta. Nie urodził się jeszcze żaden mężczyzna, który by się domyślił, o czym myśli kobieta. I zrobił tak, jak jest potrzebne. I zrobił jej tak, jak jest jej potrzebne. A gdzie takiego wziąć? A gdzie takiego wziąć? Skąd bo takiego wszystkich wziąć? Chcemy takiego samego idealnego. Bo wszystkie chcemy takiego samego idealnego. Jego po prostu trzeba urodzić. Jego po prostu trzeba urodzić. Zrobić takie i oddać następnej kobiecie. I oddać następnej kobiecie. I świat wtedy wam skaże dziękujemy. I świat powie dziękujemy. Wtedy będzie najlepiej. Dla wszystkich kobiet świata. Super. Dziękuję ci, Tania. Dziękuję.